Діані 11. Вона з багатодітної родини. Сьогодні запрошена на свято. Найбільше запам'яталося це панда і Дід Мороз і типу Святий Миколай. І мені подобався цей концерт. Щоб було щастя, і діти всі вийшли з дистанціонки, і всі були і хороші, і добрі. Святковий новорічний концерт для дітей пільгових категорій пройшов у 4-й музичній школі. Програму підготував творчий колектив закладу. Підтримали депутати міськради Вікторія Третяк і Олександр Пускун та депутат обласної ради Вадим Щокін. Це люди, які дуже допомагають нашому закладу, люди, які небайдужі до дітей. У нас є з Олександром Піскуном такий дуже проєкт. На слідуючий рік ми маємо відкрити інклюзивний клас, інклюзивної освіти. На протяжении нескольких дней коллектив 4-й музыкальной школы по инициативе депутатов от блока «Вилкула украинской перспективы» и при поддержке фонда «Украинская перспектива» и Александра Вилкула будет поздравлять с Новым годом детей, участников АТО, детей из многодетных семей, детей с инвалидностью и детей, которые оказались в сложных жизненных обстоятельствах. Замечательный праздник, замечательная атмосфера, действительно праздник родом из детства. Хочется сказать благодарность, слова благодарности всем юным артистам, которые сегодня поздравляли деток. Задоволені всі – діти, батьки та педагоги. Окрім позитивних емоцій, малеча отримала солодкі подарунки. Я танцювала, мені подобалось танцювати і піти. Щастя, миру і здоров'я. Щоб у нас була сім'я весела. Прийшла з своїм сином Ільєю. Йому зараз 5,5 років. Дуже сподобалось, тому що це якби дітки, вони дарують щастя. Дякую дуже велике. Діти прийшли з задоволенням на цей захід, тому що нема можливості у деяких сімей завітати на новорічні свята. Тому велике дякую службам, велике дякую депутатам. У 4-й музичній школі на святах побували близько 200 криворізьких дітей пільгових категорій. Вікторія Добровольська, Денис Захаров. Цей день.